Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 1 березня. Сьогодні у випуску. Сніговий полон. Область долає наслідки циклону. Проєкт медичного містечка готується захищати Сумщина на засіданні Кабміну. Земляків-олімпійців зустріли у Шості урочистостями і відзнаками. Сніговий полон. Сумщина долає наслідки циклону. Вітер, ожеледиця, хурделиця і метрові кучугури. У посиленому режимі працюють комунальні служби та рятувальники. Роботи додалося і енергетикам. Про зиму, що прийшла навесні, далі. 28 лютого почалася друга хвиля негоди. Сильні снігопади з поривами вітру до 15-20 метрів на секунду не припиняються і 1 березня. Так співпало, що майже три циклони з півдня один за одним. От вони принесуть такі досить такі інтенсивні опади, сніг, посилення вітру принесуть. Тобто, ну така складна буде погода от на цьому тижні, до кінця цього тижня. Ну, ми маємо надію, що вже якби не повториться таке, як у нас було в 2013 році, коли у нас 23 березня випало півметра снігу. От. Ну, але ж таки, таке все ж таки можливо. В обласному центрі на боротьбу зі стихією вийшли понад 400 працівників комунальних та обслуговуючих організацій. Задіяно 68 одиниць техніки. Завдяки очищенню магістральних доріг на лініях 41 тролейбус та 22 автобуси. А ось із внутрішньодворовими дорогами і тротуарами ситуація інша. Двірники впоратися із заметами не можуть, тож до прибирання снігу долучаються мешканці будинків. У районах можна проїхати дорогами державного значення, тож подекуди зупинене транспортне сполучення із селами. Загалом із снігових пасток по області звільнено 12 машин, серед яких вантажівки, легковики і карети швидкої. На Охтирщині рятувальники двічі допомогли лікарям доправити до медичних закладів хворих, які потребували негайної госпіталізації. Додалося роботи і енергетикам. Фахівці ПАТ «Сумиобленерго» уже відновили електропостачання 6 населених пунктів на Сумщині. Тимчасово без електроенергії залишаються ще 4 селища у Великописарівському районі. Причина аварійних знеструмлень – пошкодження ліній електропередач через сильний вітер і падіння гілок. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Обласне управління капітального будівництва готується захищати проєкт обласної клінічної лікарні на засіданні Кабміну. Під час робочого візиту на Сумщину Володимир Гройсман пообіцяв медичному містечку державну підтримку, якщо обласні посадовці підготують якісний проєкт і не створять черговий довгобуд. Так. Блок А, блок Б введені в експлуатацію, побудований блок В, який ми повинні, це друга черга будівництва, ввести в експлуатацію. Основний є у нас хірургічний корпус на 415 ліжок. Також передбачається будівництво харчоблоку столової для персоналу і для відвідувачів. Навчальний корпус для Політехнічного інституту медичного. Цей план на столі у начальника управління капітального будівництва – ескіз найамбітнішого медичного проєкту, який кілька років виношують на Сумщині. У старих стінах на вулиці Троїцькій і пацієнтам, і лікарям, і медичному обладнанню обласної лікарні вже давно стало тісно. Тож наприкінці 2017-го перші кілька відділень переїхали у сучасне світле і зручне приміщення поряд із діагностичним центром на вулиці Ковпака. Ми в цьому році здали першу чергу терапевтичне відділення, де передбачається розміщення терапевтичних відділень обласної лікарні. На сьогоднішній день у нас розроблений проєкт, де передбачається будівництво всієї обласної клінічної лікарні, куди входять три черги будівництва. Анатолій Ворожко говорить, проєкт європейського медичного містечка показали прем'єр-міністру України під час його робочого візиту до Сум і отримали принципову згоду глави уряду за умови швидкої реалізації проєкту. Це логічно, це дуже правильно входить в концепцію. Ви закінчите проєктування, визначите вартість, приїдете до мене, і ми подумаємо, яким чином
Я не люблю довгобуди. І зараз те, що я взяв курс на те, щоб ми максимально у всіх регіонах завершили будівництво всіх довгобудів. Проєкт і кошторис в області вже підготували. На сьогоднішній день це 880 мільйонів гривень для реалізації даного проєкту. Розроблений ескізний проєкт, посчитана кошторисна вартість з врахуванням інфляційних процесів, непередбачених витрат. Тобто змін великих у кошторисі, якщо це буде в цьому році, не буде. Анатолій Ворожко говорить, у проєкті медичного містечка враховані сучасні тенденції будівництва і закладені принципи енергозбереження. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. На Сумщині чоловік облив приятеля легкозаймистою речовиною, а потім підпалив і пішов додому. Потерпілий перебуває у реанімації. У нього обгоріло 30% шкіри. 40-річний чоловік разом з приятелем святкували отримання пенсії. Між чоловіками виник конфлікт, який один із них вирішив загасити, обливши друга легкозаймистою речовиною і підпаливши сірником. Швидку викликати не став, мовляв, немає мобільного телефону. Про подію дізнався власник будинку, який і повідомив лікарям. З лікарні надійшло повідомлення про те, що до них з села Крупи Шостинського району було доставлено 63-річного чоловіка з чисельними опіками тіла. Після чого на вказане місце події була направлена слідчо-оперативна група. Підозрюваного знайшли вдома, де він спав в стані сильного алкогольного сп'яніння. З численними опіками тіла потерпілий перебуває у реанімації. Через опіки верхніх дихальних шляхів його підключили до штучної вентиляції легень. Ожоги він отримав лиця, шиї, передньої грудної клітки, передньої стінки живота, ожог кістей і стоп. Ожог ягодиц и бедер. А также самое страшное, что у него ожог верхних дыхательных путей. Практически ожоги, площадь поражения по телу 30%, из них 15% – это ожоги глубокой степени. Затриманий зізнається, про вчинене шкодує. Був у стані сильного алкогольного сп'яніння. Думав, що обливає приятеля водою. Ну, я ж не знав, що там раз творить. Я подумав, там маяка, вода чи сок маяки, чи хрень, не знав. Що там. А спичку тоді, якщо це вода? Ну, я шутив, я ж не знав, що там. А потім, як він спіхнув, я глянув, що розчинник там. Затриманий знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Дії чоловіка кваліфікували як замах на вбивство. І вже розпочали кримінальне провадження. За матеріалами обласного управління Нацполіції, АТВ. Гордість для міста і всієї області. У шості зустрічали земляків Андрія Орлика і Олексія Красовського, які у складі збірної України з лижних гонок виступали на 23-х зимових Олімпійських іграх у Південній Кореї. У командному спринті хлопці посіли 20-те місце. Хоч медалей цього разу не здобули, у рідному місті вірять – у атлетів велике спортивне майбутнє. Міський центр естетичного виховання «Юність» готується зустрічати поважних гостей. Одразу двоє шосткинців – Андрій Орлик і Олексій Красовський – представляли рідне місто і команду України з лижних гонок на Олімпіаді у Південній Кореї. Велика шана і велика гордість, що наші люди – саме кращі, саме сильніші і саме спортивні. Згодні? Міський голова шостки особисто вітає лижників із участю у найголовніших стартах чотириріччя. Андрій Орлик – наймолодший учасник збірної України. Зараз виступає на чемпіонаті України в Карпатах, тому не зміг бути присутнім на святі. Але з ним та його тренером зв'язуються скайпом. Зала вибухає оплесками. Дім, вся шостка благодарить вас за те, що ви ростите таких класних пацанов. Удачі вам, терпіння, Андрій, Дімочка. Ми завтра знову будемо держати кулачки за вас. Шостка вами гордится, шостка вас поддерживает. Шостка! Дружнє спілкування, яскравий концерт – саме так вітають олімпійців у рідних стінах. Зосереджені на меті, стримані, розумні, відповідальні. Таку характеристику отримують хлопці від вчителів, тренерів, батьків. Останні пригадують, як це починалося. С мужем в прошлом лыжники, гонщики, начали работать тренерами, и он так приобщился к нам на секцию тоже. Вот. Папа его тренировал, потому что у мамы мягкое сердце. Не лише добре серце, але й золоті руки Олексій Красовський на широкий загал розкриває кулінарні традиції родини. Мама всегда угощает меня вкусными
вкусный стали борщом. Вот. Именно это. Ароматный запах борща я услышала, когда пришла к вам в дом, и когда твои родители ждали тебя. Батьки говорять, чекали та небо, як хвилювалися за синів. Очень переживали, волновались. Это его первая взрослая олимпиада. Это наша гордость, наша не только наша сім'я, а и нашего города, и можно сказать, и области. Для самих лижників олімпіада – це велике спортивне свято. Нехай вдалося їм цього разу не все, але головне, що хлопці мають бажання йти вперед і самовдосконалюватись. Это как бы показатель того, что надо заниматься спортом. Тебя будут все знать, будет у тебя много медалей. Это хорошо для здоровья, и это спорт – это хорошо. Лижні гонки у шостці є одним із пріоритетних спортивних напрямків. Мы очень горды были, что два человека у нас вообще как бы попало из молодого коллектива на Олимпийские игры, именно из шостки. Это супер достижение. Секрет успеха – это, во-первых, наши тренера. Действительно, город очень спортивный, очень любят спорт в городе. Сейчас у нас планируется летом строительство зимнего катка, то есть искусственного катка. И я надеюсь, что зимние виды спорта, такие как шорт-трек, коньки, фигурное катание, хоккей, ми піднімемо на должний рівень. Винуватець дійства Олексій Красовський зізнається, такі миті теплих і дружніх зустрічей для спортсменів вкрай важливі. Звісно, приємно, да, що пам'ятають обо мені, що ми такі є. Вот. Саме головне, да, щоб от молодь, щоб вони подивилися, щоб більше займалися спортом, приходили, щоб для них створювали якусь інфраструктуру, траси, стадіони, щоб ми їми гордилися. Зараз ми думаємо, як бігову дорожку нову по-новому робити, тому що треба підійти до цього ще більш серйозно, тому що, ну, скажімо так, рівень матеріальної бази недостатній для того, щоб перемагати на перше, друге, третє місце. А ми хочемо такого. Якщо хочеш, обов'язково матимеш результат. Його шостка вже не раз демонструвала. Зокрема, на прикладі біатлоністки Олени Зубрилової, володарки 17 нагород чемпіонатів світу. Хлопці прагнуть мати в активі олімпійське золото. Поки ж разом із тренерами отримують почесні відзнаки Шосткинського виконкому. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Приємні слова та спонтанне вираження теплих почуттів. 1 березня відзначають Всесвітній день компліментів. Як часто сумчани говорять їх та чують, дивіться далі. Звичайно, кожного дня. По декілька разів. Правда? Так. Да. Я кажу компліменти батькам, друзям десь 3 рази в неділю. Погода гарна, завтра вже без опадів. Щоб власні комплімент зробили, щоб їх засипало і не відкопали. Та хто знав, вже я й забула, який. Давно це було. Осталася одна, діти вже роз'їхалися, внуки взрослі, теж живу одна. Хто мені буде робити компліменти? Комплімент? Не пам'ятаю. А Бог його знає. Компліменти ми з внуком гуляємо, бо може це сніг останній вже. Так що радуємося і цьому снігу. О, тяжелий случай. Давно не казав нікому. Навіть не припомню. Який найприємніший отримували комплімент? Сьогодні? Ну, сьогодні взагалі. Та не якого, собственно. Моє час вже пройшло компліменти отримати. Ні, я серйозно говорю. Все прекрасно. Часто говорять вам компліменти? Так, навіть син старший. З удовольствием. Слушай, і я теж люблю говорити компліменти. І сину, і мужу, і дітям своїм. На фитнесі найприємніші у мене компліменти. Желаю прекрасно провести день і бути здоровою, щасливою, веселою. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.